Шукаєте пригод? Не знаєте, як культурно відпочити за 100 гривень? Ви потрапили за адресою. Сьогоднішній мій бюджет – 120 гривень. Сьогоднішній настрій – 150%. Сьогоднішні події перевершують всі очікування. З вами рубрика «Вклалися». І ми починаємо. А в наш час все було інакше, каже мені моя бабуся. Поняття не маю, що то був за час. Але сьогодні я можу поєднати корисне з приємним і, ну, трошечки зазирнути на той час. З телевізором у вас все гаразд. Просто я зайшла у перевернутий будиночок. Божечки. Мені здається, людям в 80-х дуже важко жилось. Рибки. В Радянському Союзі на території України не було нічого, крім таких рибок. Бо реально, кожного, в кого я була вдома, у всіх є такі рибки. І навіть якщо пройде багато років, ви не зможете їх продати задорого, бо вони реально є всіх. У моєї прабабусі був такий холодильничок. Це не чесно. Це не чесно, вони не відкриваються. Дивіться, яка шапочка. Зараз. Зараз літо, але бабушка, я в шапці. Мені тепло, вона ще зав'язується тут. У мене була отака лялька. В моєму дитинстві в мене була така рахівниця в бабусі, і ми з сестрою її перевертали і на ній каталися. Виходило не дуже класно і не дуже зручно, але ми реально були впевнені, що це саме для того, щоб кататись. Просто якісь трошечки зламані саночки. Ну, коври на стелі – це прикольно. Це прям must have, треба зробити таке вдома. Може, від цього стане тепліше. Ну, що вам сказати про перевернутий будиночок? Можливо, моя бабуся й жила в інший час, але я дуже сумніваюся, що цей час був кращий, ніж мій. А витратила я, до речі, аж 90 гривень. А зараз буде рубрика в рубриці. Лайфхак від Маріші. Ви знаєте, як зробити стареньку футболку новою та ще й з ексклюзивним брендом? Безкоштовно. Зараз покажу. Доброго дня, я вітаю. Маріна. Вітаю, Анастасія. Дуже приємно. Я прийшла до вас своєю футболкою, кажуть, що ви тут творите чудеса з нами. Тому дійсно, це правда. А що ви хочете зробити? Логотип нашого ранкового шоу, щоб усе неспроста було. Ви обираєте колір? Такий у нас логотип. Супер. Давайте тоді оберемо розмір, який підійде для вашої футболки. Головне, щоб всі маленькі деталі, вони залишились там. Робота для людини з величезним терпінням. Футболка готова. Да, показуйте. Клас. Я вам дуже-дуже дякую. Раптом, ну, зовсім випадково, витратили всю свою заробітну платню, а до наступної ще дуже далеко, то в мене є для вас крутий варіант. Американський дім. Тут можна подивитися фільми, побувати на виставках, досконалити англійську мову
і навіть роздрукувати щось для себе на 3D-принтері. І все це абсолютно безкоштовно. А ще тут є гамак, і я би залишилась тут жити. Починаємо з вправи на встановлення взаємодії в парі. И это задача партнера – сделать так, чтобы вы пошли с ним, увлечь вас за собой. У меня нет веду ее за собой. Мы я не хочу идти. Мы все делаем шаг. Ой, а чем у меня три не выходит? У меня не выходит три. Это сложнее, чем буги-вуги. Давай. Ну, мені все одно здається, що ми робимо щось не так. Знаєте, що найбільше надихає мене в цій події? Найбільше тут надихають люди. Вони кайфують від того, що вони роблять. Тільки озирніться. Саме місце надихає на романтику і вальс. Сьогодні один з небагатьох днів, коли мені пощастило. Все, що я запланувала, мені вдалося відвідати. Я витратила 90 гривень на те, щоб втерти носа моїй бабусі. Але це було не дарма. Я відвідала американський дім і вам дуже раджу туди піти. А найголовніше, я потрапила на вальс. І цей вальс прекрасний тим, що ніхто не зможе завадити вам сюди приходити чи ні. Тут все за покликом душі. З вами була рубрика «Вклалися». Дивіться нас щоп'ятниці, користуйтеся порадами і не дякуйте.